Здорові немовлята. Під таким гаслом триває цьогорічна всеукраїнська акція «Серце до серця», у рамках якої організували вечір добрих справ в Ужгороді. Благодійна мета зібрала 130 закарпатців. Що якщо ми будемо об'єднуватись ось в таких добрих справах, то тоді є майбутнє у кожної людини, і це насправді не так складно, якщо разом об'єднуватись, і все буде добре. Я в це вірю, і поки я вірю, буду приймати участь в таких заходах. Ми мусимо ділитися всі, кожен своєю частинкою серця віддаємо і свою частинку. Я думаю, що це дуже хороша справа, організатори молодці. Маю можливість допомогти маленькому хлопчику, в принципі, і це, мабуть, основне. Такі заходи надзвичайно потрібні, і тому ми вирішили підтримати такий гарний літній вечір, зробити гарну справу і провести гарний час. Придбання неонатального та реанімаційного обладнання для пологових будинків краю вкрай необхідно, адже новонароджені потребують особливого догляду. Від своєчасної діагностики передчасно народженим дітям належить їх лікування та подальше життя. До слова, найменший малюк народився в Ужгородському пологовому будинку із вагою 490 грам, якого виходили лікарі. За ці півгода у нас родилось около 60. Тобто в перспективі, я думаю, нам буде необхідно оборудование и всем остальным роддомам, так как Ужгородский роддом принимает больший удар по области на себя. Метою сьогоднішнього заходу є закупка обладнання у пологові будинки Закарпаття. Для немовлят, які народилися передчасно, для маленьких крихіток, які народились вагою 400 грам. Футболка Андрія Ярмоленка із матчу «Україна-Англія» – гердан ручної роботи, найдорожчі серед 20 лотів благодійного аукціону. А ще картини, прикраси, крафтова їжа, хендмейд тощо. Також концертна програма і фуршет зробили вечір не тільки корисним, а й гарним. «Серце до серця» вже триває 16 років по всій Україні, але цього року ми вирішили з Марією зробити ось такий от захід, тому що ми подумали, що це буде дуже гарна подяка тим, хто дає кошти на допомогу маленьким діткам, які народжуються дуже-дуже малесенькими, і їм потрібна наша допомога. Майже 266 тисяч гривень зібрали під час вечору добрих справ. Загалом акція триватиме до 30 вересня. Чимало заходів заплановані і у Закарпатті. Краяни можуть долучатися до благодійності.